провів сьогодні серію важливих переговорів. Спочатку в день говорив з прем'єр-міністром Індії, поінформував пана Моді про ситуацію на передовій, про успіхи наших військових. Детально представив наш погляд на нещодавні ескалаційні кроки Росії. Саме Кремль робить абсолютно все, щоб ця війна могла завершитись тільки на полі бою, а не за столом переговорів. Сьогодні у нас є хороші новини із передової, із дипломатичного фронту. Перше. Українська армія здійснює на півдні нашої країни доволі швидкий і потужний рух в рамках поточної оборонної операції. Від російського псевдореферендуму звільнено вже десятки населених пунктів лише за цей тиждень. Це на Херсонщині, Харківщині, Луганщині і Донеччині разом. Зокрема, з військових зведень з Херсонщини звільнення від окупанта і стабілізовані населені пункти Любимівка, Хрещенівка, Золота Балка, Біляївка, Українка, Велика і Мала Олександрівки та Давидів Брід. І це ще далеко не повний перелік. Наші воїни не зупиняються. І це лише питання часу, коли виженемо окупанта з усієї нашої землі. І ще один важливий наголос. Я підписав указ про визнання нікчемними усіх указів президента Російської Федерації та усіх актів, ухвалених на виконання цих указів для спроб анексії нашої території від 2014 року. І по сьогодні будь-які російські рішення, будь-які договори, якими пробують захопити нашу землю, все це нікчемне. Слава Україні!